Шановні вінничани, за перші 10 днів снігопадів у місті випала майже двохмісячна норма снігу. У найближчі дні прогнозується збереження складних погодних умов та нові снігопади. Комунальні служби міста працюють цілодобово, і люди, і техніка. Прохання до всіх автомобілістів – утримуватись від поїздок і не паркувати машини вздовж доріг, щоб дати можливість спецтехніці ліквідувати наслідки негоди. Щоб швидше звільнити місто від снігу, потрібно об'єднати зусилля. В підтримку комунальним службам в місті почали діяти працівники МНС. В прибиранні території біля своїх будинків вже бере участь чимало вінничан. А керівників підприємств, установ та організацій – прохання забезпечити розчистку прилеглих територій відповідно до правил благоустрою міста. Якщо кожен зробить свій внесок у спільну справу, ми швидко здолаємо стихію. Приєднуйтесь!